Ви зможете взяти книжечки і записатися і почитати. У бібліотеці Полтавського ліцею номер 17 «Інтелект» підручники учням видають із 18 серпня, розповідає директорка Олена Гултвяниця. Цьогоріч заклад почав отримувати книжки для 5-х та 6-х класів, які навчатимуться за новою програмою. Весь час змінюються програми, і зараз програма нової української школи вже охоплює не тільки початкову школу, 1-4 класи, але і 5-6 класи. В минулому році частина дітей і батьків користувалися підручниками, які були, можна було завантажити в онлайн режимі і користуватися електронними версіями підручників. 5-6 класи навчаються за новою програмою, програмою нового державного стандарту базової середньої освіти, яка впроваджується за реформою «Нова українська школа». З цих причин з минулого року, відповідно, 5 класи і в цьому ж році 5-6 класи мали б забезпечуватися абсолютно новими підручниками. Днями ліцей отримав підручники з 10 предметів для 6 класу. Ще з 5 очікує, каже бібліотекарка закладу Любов Зозуля. Для 5 класу книжки з 2 предметів надійшли наприкінці минулого навчального року. Проблемне питання у нас – це 5 класи. Ми отримали 2 найменування – це математика, перша частина, і пізнаємо природу. Питання також у нас стоїть із 7 класами, але у нас тісна взаємодія з іншими школами, і тому це питання вирішується добре. Для дітей 6 класів ми отримали англійську мову, розроблену Кембриджським університетом, автор Джоанна Коста, вона повністю відповідає НУШ. За словами директорки ліцею, кількість учнів, а з тим і потреба в підручниках протягом останніх 2 років зросла. Ми зараз навчаємо і дітей міста Харкова, і Харківської області, це Куп'янськ, це і Донецька область, це і Суми, і Дніпро, і Запоріжжя. Із друком підручників для 5 та 6 класу допоможуть міжнародні благодійні фонди, розповів Суспільному керівник прес-служби міськради Олександр Дедюхін. Поки що краще електронні версії, тим більше, що є частина підручників, які нові і яких просто немає навіть паперових версій. Полтавщина забезпечена повністю підручниками для початкової школи та 7-11 класів, каже заступник директора Академії неперервної освіти Вадим Пилипенко. Книжки для 5-х і 6-х класів надходять поступово. Зрозуміло, що минулого року цей процес, на жаль, не відбувся із причин початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. 6-й клас забезпечений підручниками на 79%. Якщо ми будемо говорити про 5-й клас, то тут ситуація така. На сьогоднішній день отримані підручники з математики. Далі, по природничих науках, забезпечення становить 75%, має бути відповідно повне 100% забезпечення. І так само має бути 100% забезпечення по українській мові. Зараз очікуємо, з найближчим часом українська мова прийде. За словами Вадима Пилипенка, підручники з інших предметів за новою програмою будуть, але терміни поки що невідомі. Оксана Іванова, Богдан Казирід та Сергій Єрохов. Суспільне новини, Полтава.